глядачів телеканалу «ЮА1», глядачок теж. Мене звати Ігор Шаврой. В Суспільній студії сьогодні говоримо про рейтинги. Соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила свіжий президентський, рейтинг. Подивимось, за кого б проголосували українці, якби вибори відбулися найближчим часом. У п'ятірку лідерів потрапив би Ігор Смішко з результатом у понад 7%. Серед тих опитаних, хто вже визначився із вибором, майже 11% проголосували би за Юлію Тимошенко. Трохи більше у Юрія Бойка – 11,3%. Майже 14,5% у Петра Порошенка. Лідирує чинний президент Володимир Зеленський. Він би набрав понад 23% голосів. У нас в Суспільній студії зараз в гостях Дмитро Литвин, політичний аналітик. Добрий вечір. І Тарас Чорновіл, політичний експерт. І вам добрий вечір. Доброго вечора. Дякую, панове, що доєдналися до нас. Поясніть мені, будь ласка, з чим пов'язані ось ці коливання рейтингів? Всі знають про те, що, знову ж таки, ця соцгрупа рейтинг робила перші заміри, які відбувалися на початку лютого. Зараз це вже другі заміри лютого місяця. І рейтинг Зеленського піднявся. Я б не сказав, що злетів, але піднявся після довго-довго падіння. З чим все пов'язано? Тарасе. Ну, давайте так. Перше, завжди є коливання в рейтингах суб'єктивне від того, хто робить і хто замовник. Я не піддаю сумніву чесність основних компаній соціологічних, але вони мають свої симпатії, вони можуть, не маніпулюючи, а використовуючи час, розстановку, списку, форму питань, додаткові питання, трошки впливати. Але це незначне, це в межах 2%. Для декого, хто не проходить бар'єр, це серйозно, для основних лідерів цього значення немає. А те, що зараз найбільше пинуло, ну, давайте згадаємо, є ж велика категорія, гігантська категорія людей в Україні, для яких, ну, неприйнятні будь-які ватні моменти, для яких неприйнятна проросійська політика тощо. І раптом вони дістали, ну, такий подарунок ніби від Зеленського. Санкції проти Козака, закриття трьох каналів, санкції проти Медведчука. І в цей період заміри відбувалися саме після цих подій. І ми бачили по соціальних мережах, ми бачили спалах в ефірах скрізь, як там починали багато хто людей говорити: о, я вже зараз готовий там полюбити Зеленського, я вже готовий йому там пробачити кучу всього. Якось вже хтось став готовий Антоненка пробачити, який сидить в тюрмі, хтось готовий був форму Штайнмайєра чи відвід українських військ пробачити. Але це робилося до історії із нинішньою справою Стерненка. От ці моменти... Ну, про Стерненка ми трошки пізніше згадаємо. Ні, я говорю про вплив на рейтинги. Насправді, я закінчу. В кого відкусив Зеленський свою долю рейтингу, що в нього так трошки піднявся, всіх інших, ну, декого навіть сильно впало? Ви знаєте, я з великою іронією сприймаю цю історію про рейтинги, тому що ми от ми всі сприймаємо місяць... з іронією рейтинги, ні, тому що вони у всіх різні. Ні, але вони не у всіх однакові, насправді. Динаміку. Ми бачимо, що Зеленський, він вже в цих рейтингах, скільки от він президент, він там на першому місці. Якби вибори відбулись наступної неділі, він би їх виграв. Це доводиться говорити там і місяць назад, і два місяці назад, три місяці. Але в вересні 2019 року в нього було 74%. Так, зараз що, 20%. Він президент вже другий рік. І звісно, що рейтинг не може триматися на 70% другий рік, якщо це президент там на Лукашенко або Путін. Тобто, якщо це демократичні умови. Ми можемо, знаєте, цих рейтингів завжди подивитися. У Еммануеля Макрона 50, у Ангели Меркель більше 50, але все одно у них нижче 50 сильно не опускається. Ну, там Джастін інша Трюдо теж вже те другий термін. Дивіться, це рейтинг від групи рейтинг. Да? Там певний підхід до формування списку цих кандидатів на виборах. Якщо ми подивимося рейтинги від Київського міжнародного інституту соціології, то ми побачимо, що, наприклад, він буде відрізнятися від цього рейтингу, тому що там напхають туди Медведчука, напхають туди Разумкова, Притулу, інших осіб, які просто відкушують від основних гравців по 2-3-4%. Гройсмана, він теж щось відкушує. Там, знаєте, навіть от Анатолій Гриценко, який вже заявляв про те, що він не буде брати участі у виборах, його іноді вставляють у рейтинги, щоб він там відкусив що-небудь у Порошенка, скажімо, якщо треба забрати щось у Порошенка. Тому всі ці рейтинги, я їх сприймаю виключно як таку політологічну гру, яка не має великого значення для безпосередньо для суспільства, для людей. Тому що, по-перше, виборів найближчим часом не буде. А по-друге, от такі магістральні речі в цих рейтингах, вони залишаються незмінними протягом дуже багатого часу. Тому що Зеленський лідер, там на друге місце це або Бойко, або Порошенко, в залежності від того, як побудувати цю схему
питання. І дуже важливо розуміти, що? Що в нас зараз немає активної передвиборчої кампанії. Коли є передвиборча кампанія, завжди гравці так мобілізуються, що можуть змінити навіть цей порядок там пунктів у рейтингу. Ви вважаєте, що зараз гравці розслабилися? Да, я основні думаю, гравці, така, тому що їх у нас основна четвірка. От Тимошенко там набрала щось там більше 10%. Це ж з цим пов'язано, що зараз зима, тарифи. Тема тарифів – це тема Тимошенко там протягом вже років 5 чи не більше. Але чомусь, незважаючи на це, в неї рейтинг тут. Він був менше. Він навіть не росте. Він був менше. Зараз трохи зріс оцю зимою, а потім буде весна, він трохи впаде там під літо. Тому оці от речі, я би не звертав на них такої великої серйозної уваги. Коротко коментар до того, що сказав. Ну, власне, я багато чого можу погодитися. Якщо зміни у політика відбуваються в межах психотестичної похибки, в непередвиборчий період, я б на це просто не звертав би увагу. Ці зміни є коливаннями, залежні і від цього, і того, що я казав. От ми подивилися на цей рейтинг, який після позитивних для певної групи електорату Зеленського подій, власне, не Зеленського, а тої групи, яка тяжіла більше до Порошенка, до Тимошенко, до кого завгодно, тільки не до Зеленського, зараз вони попливли в бік Зеленського. Зараз якраз Шестерленка все може порівнятися протилежний бік. Ще доєднується один з наших учасників, Олег Синютко, народний депутат з фракції «Європейська солідарність». Пане Олеже, добрий вечір. Дякую, що доєдналися. Ну от скажіть, будь ласка, рейтинг Зеленського піднявся доволі таки непогано за останніми опитуваннями. Натомість в інших всіх з цієї четвірки Бойко, Порошенко і Тимошенко трошки впав, можна так сказати, або не піднявся дуже сильно. З чим ви це пов'язуєте, на вашу думку? Мені видається, що деякі соціологи, а ще більше це замовлення з Офісу Президента, які хочуть продемонструвати, що... Даруйте, я хочу підтвердити. Ви вважаєте, що це опитування рейтинг замовлено з Офісу Президента? Правильно я вас розумію? Я більш ніж впевнений, що це опитування, це замовлення з Офісу Президента. Я думаю, що замовники, вони хочуть продемонструвати, що ця антиросійська риторика, санкції проти п'ятої російської колони, які беруть безпосередню участь в гібридній війні, вони дещо відкололи патріотичний електорат в сторону сьогоднішньої влади. Але я думаю, що якщо б соціологи працювали в полі сьогодні, після вчорашніх подій, які відбулися біля Офісу Президента, і я більше хочу сказати, вчора відбувся не просто арешт проукраїнського активіста, ну, я думаю, що я все-таки не буду... Даруйте, не арешт, вже не арешт. Засудження. Вже так, погоджуюся, уже засудження. І я думаю, що я не буду надто далекий від істини, коли скажу, що суддя, який засудив українського активіста, це людина, яка має дуже негативний і явно антиукраїнський бекграунд, тому що в часи Незалежної України ставити біля себе постамент Сталіну, називати вулицю, де ти проживаєш, тупик комунізму, ну, це, напевно, багато про що говорить. Як правило, такі судді, вони перебувають на гачку у влади. І якщо би ці соціологічні дослідження проводились... Пане Олеже, я просив вас прокоментувати не суддю, який засудив пана Стерненка. Я хочу сказати, що якщо би соціологічні дослідження проводились сьогодні... Моє запитання було стосовно того, що вплинуло так на рейтинг Європи... Давайте тоді рейтинг Європейської солідарності лише на відсоток піднявся, а на і так само, як в «Слуг народу». В кого впало? В ОПЗЖ впало, в «Батьківщини» впало. Якщо б ми проводили соціологічне дослідження сьогодні, після вчорашніх подій, я думаю, що ті люди, які хиталися... Про це ми поговоримо потім, коли будуть такі рейтинги. Вони би знову відійшли. Я хотів би назвати не так давнє соціологічне дослідження КМІСу і Соцісу, де Європейська солідарність була беззаперечним лідером. Але щоб бути об'єктивними, ми розуміємо, що сьогодні Європейська солідарність, «Слуга народу» і «Опозиційна платформа за життя» – це три політичні сили, які домінують з невеликим відривом в залежності від специфіки ситуації і можливості. Я зрозумів. Пан Олег, даруйте, що перебиваю, тому що в нас тут є і Дмитро Литвин, політичний аналітик, він має до вас коротке запитання, але дуже коротке. Да, от пане Синютке, я слухав, що ви казали про цього суддю в Одесі, що він там бував на гачку якоїсь влади, але ж цей суддя був переведений з Донецька до Одеси в 15-му році указом президента Порошенка. Мені цікаво, у якої влади був на гачку цей суддя, якщо він працював з 15-го року за часів каденції Порошенка і був переведений ним, і якщо обвинувальний акт проти Стерненка в цій справі був затверджений прокурором у 16
2016 році. Тобто ви стверджуєте, що це влада Порошенка тримала на гачку цих людей? Пане Дмитре, даруйте, але не пересмикуйте мої слова, тому що ви прекрасно розумієте, що людина, яка переїжджає з окупованої території, вона згідно чинного законодавства повинна бути забезпечена відповідною роботою. І за але часів ви кажете, Петра що він Порошенка, я вас не перебивав, і за часів Петра Порошенка він точно не виносив таких одіозних рішень, як ми сьогодні бачимо по Стерненку. Тому зрозуміло. Я би дуже хотів, щоб ми не пересмикували факти. Дякую, пане Олеже. Олег Синютко, народний депутат з фракції Європейської солідарності, пояснював позицію, я так розумію, і фракції, і свою позицію щодо того, чому що там з рейтингами в Європейській солідарності. Та там ну, все нормально і, з рейтингами. Після до речі, такого просідання вона зараз має постійну тенденцію до зростання. Вона не є швидкою, але вона є наявна. Тому там якраз в них все спокійно. У СУХ ситуація нервозна. Там в них уливається, у них немає знаєте, нормальних слух, підстав. Ситуація не дуже нервозна, тому що в СУХ піднялося після того, як падало. Даруйте за такі всіх, я ще слова. Раз вам скажу. Але пан Олег під час свого коментаря він згадав вчорашні події. Це ув'язнення Стерненка на 7 років і 3 місяці, я нагадую це глядачам, із конфіскацією половини майна. Його обвинувачують в викраденні людини. Це депутат районної Комінтернської районної ради Одещини. Був і ще один був інший. Але вчора відбувалися акції протесту і під Офісом Президента, і по всій Україні. Панове, на вашу думку, як вчорашні події повпливають на рейтинг і Зеленського, і, в принципі, і з правлячої партії? Давайте коротко скажу, ніяк. Тому що, дивіться, в чому ситуація? Проти Стерненка є три кримінальні провадження, за якими він може отримати вирок. От перший вирок він отримав зараз за одним з них, там, де це викрадення якоїсь людини, розбій, все таке інше. Ці всі кримінальні провадження, вони тягнуться ще там з 14-го, 15-го, 16-го років. І от, скажіть, будь ласка, вони пережили, скажімо, конкретно ця справа, яка була, за яку він був засуджений, вона пережила генпрокурора Шокіна, генпрокурора Луценка. Це були прокурори Порошенка. Було затверджено звинувачення, почався судовий процес, нічого не було відкликано. Хіба от це рішення вчорашнє, воно може якось вплинути вона на рейтинг Порошенка? Нагадайте, що я пережила і Рябошапку. Рябошапку, і Венедіктову. Це чотири генеральних прокурори, абсолютно різні, за яких вона була. Але я до чого веду? Що от це збурення, воно як саме по собі, скажімо, вирок проти там Стерненка, воно не вплине на позиції національних політиків, ані на позиції Порошенка, який, в принципі, все звідти почалося. Я ж чому питав пана Синютку, тому що суддя цей був призначений Порошенком. Прокурори Порошенка але це затвердували. А зараз ми це вже чули. Ні, так. Подивіться, для Зеленського це також не матиме великого значення, тому що розумієте, от всі ці події вони ж існують у певних таких бульбашках інформаційних. Скажімо, от ситуація Стерненка вона базується на такому медіа, як Фейсбук, і дотичних до них. Велике телебачення і ті люди, які дивляться велике телебачення, вони будуть думати, хто такий взагалі Стерненко, що це взагалі хто. Є ще велика частина людей, які не дивляться взагалі ніякі українські медіа, які там мейнстрімні, не мейнстрімні. Вони можуть і не звернути увагу на цю ситуацію. Тут розгортання цієї ситуації може відбутися не через те, що от був вирок, скажімо, а через те, що от починається протестна кампанія. Якщо ця протестна кампанія буде довгою та помітною, то це може мати вплив не безпосередньо на рейтинг, скажімо, влади, а на якісь події, які можуть бути спровоковані, і які вже можуть бути там мати рейтинг, мати вплив на рейтинг влади або інших гравців. Це така довга ситуація. Зрозуміло, дякую. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка з фракції «Слуга народу», зараз нам на зв'язку. Пані Ольго, доброго вечора. От хотілося б дізнатися вашу думку як представниці владної партії і владної фракції в парламенті. Чи вплинуть вчорашні події і під Офісом Президента, взагалі по Україні, акції протесту через ув'язнення Стерненка на рейтинг влади і Зеленського, зокрема? Добрий вечір, студія. На жаль, чомусь зв'язок поганий. Я вам можу сказати, що наша фракція має абсолютно полярні думки з цього приводу. І в нас є дві абсолютно протилежні за змістом заяви, яку ну, там, пропонують наші однофракційці оприлюднити від імені фракції. Але я не підтримую жодну з цих заяв. Ви, мабуть, бачили, що частина суспільства обурена, і частина, в тому числі, нашої фракції обурена рішенням по Стерненку. Інша частина фракції підтримує це рішення і підтримує рішення суду і той вирок, який отримав пан Стерненко.
Що стосується, тому я не можу представляти думку всієї фракції, зрозумійте мене правильно. Що стосується моєї думки особисто, то я вважаю, що рішення суду коментувати не можна, ми не можемо втручатися в судову гілку влади і в правоохоронну систему, тому я можу лише коментувати те, що, власне, до чого це рішення призвело. Звісно, воно призвело до ескалації радикальних представників, і те, що ми вчора бачили під Офісом Президента, не можна назвати мирним протестом. Пані Ольго, це був немирний протест. Пані Ольго, даруйте, що перебиваю вас, але от ті події, що відбувалися вчора, моє питання було і таким самого початку. Шкода, що ви не почули його відразу. А як ці події можуть вплинути на рейтинг довіри і взагалі на рейтинг і владної, провладної партії, провладної фракції і Зеленського, зокрема? Фракція і партія не брала участь у судовому розгляді цього питання, тому на рейтинг партії і фракції це ніяк вплинути не може. В нас є загальна недовіра до судової і правоохоронної системи. Тому я не знаю ніяких тонкощів цієї справи. Вплинути на рейтинг воно ніяк не може. Пан Стерненко, конкретно сам звинувачує Володимира Зеленського в тому, що це він за його добра, так сказати, відбувалося це і його переслідування, і його засудження. Це не може вплинути на рейтинг Зеленського? Ці звинувачення, звісно, Стерненко діє не просто як людина, яка отримала вирок суду. Він діє як політик, як фігура політична. Він себе вважає політичною фігурою і робить це з цього рішення суду політичне шоу, яке я не підтримую. В нас дуже багато таких справ, яким не приділяється така ж увага, як приділяється пану Стерненку. Якщо суд вважає, що він винен і вчинив злочин, він має понести покарання. Зрозуміло, дякую. Довіра до судової правоохоронної системи. Дякую вам. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка з фракції «Слуга народу». Так, пане Тарасе, я бачу, що ви і так сміялися трошки під час виступу пані Ольги. І зараз тягнете руку, коментуйте. Так, починаємо так. Перше. Чи сам факт засудження вплине? Ні, сам факт засудження напряму не вплине. Так як не дуже сильно вплинув, скажімо, факт засудження людини, яку я, якось вважаю, 100% невинною, але Зеленський особисто, вчинивши кримінальний злочин, прийшовши на той брифінг, призначив його винуватим, от також ніби не дуже вплинуло. Конкретизуйте, про що ви зараз говорите? Я маю на увазі Антона Крифмастера. Я вважаю, що це був злочин Зеленського, але сам факт того, що людина півтора роки з повним вже доказом, повним набором доказів, що людина невинна, досі тримають в тюрмі, якось не особливо повпливало. Впливає резонанс. Тут резонанс вчорашній вплине на рейтинги Зеленського? Безумовно. Я ж це з самого початку програми нашої, коли тільки почали рейтинги говорити. Дозвольте, я закінчу. Я про це й кажу. Насправді резонанс вплине. І резонанс, і відсутність реакції Зеленського. І ще один факт. Слухайте, коли нам починають розказувати, а чого ви прийшли до Зеленського, а в чому причина, у нас він взагалі на суд не впливає. Ну, знаєте, якщо ви впливаєте на суди, якщо це вже стало притчою во язицях, і ніхто в цьому навіть не сумнівається, якщо це стало ніби як за замовчуванням, то спробуйте спочатку відбувати свою репутацію в тому, доказати, що ви на них не впливаєте. А розказувати, розповідати, ми не впливаємо і до нас немає жодного відношення, воно тільки ще більше ображає і збурює. Якщо акція затихне і в суботу нічого не почнеться знову, реакція соціологів буде все одно деяке падіння Зеленського, тому що від нього відкотиться велика частина. Не дуже велика, але значна частина електорату. Наскільки значна ця частина буде? Я думаю, що може він втратити, якщо не буде продовження акцій, 1,5-2%. Розчарований, зокрема, націоналістичний. Це в межах статистичної поводи. Це в межах статистичної поводи. З таким же успіхом може ще 2% набрати там на півдні або сході, де дуже ретіються в цьому вироку. Не набере він там на півдні чи на сході. Але це ж просто гіпотетичні якісь такі розмови, які не мають ніякого конкретного фактового підґрунтя. Тому що, знаєте, ця справа, вона триває реально з 15-го року. В 16-му році
це був затверджений буквально акт. Ця справа, вона до Зеленського має такий же самий стосунок, як до Порошенка, як до Шокіна, як от до Луценка, до Венедіктова. Мій опонент згадувати в притчі воєзитих. Порошенка скажіть, от щоб не відбулося, мене цікаво, от слухайте, от ви всі, хто хочете виправдати, сказати, Зеленський прекрасний, все чудесно, ну хваліть Зеленського, а ви ж не можете похвалити Зеленського, щоб не копнути біг Порошенка. Так, слухайте, так, я сказати, якщо цього Стерненко... суддю призначив своїм указом в Одесу Порошенка, а зараз його партійці розказують, що це суддя-сталініст, що його не можна туди пускати, що він не приймав одіозних рішень, якщо він всю свою кар'єру приймає тільки одіозні рішення. На це жаль, ж абсурд, в Донецьку він, коли його переводив, він не приймав одіозних рішень. Та приймав, одіозні рішення, Господи. Він можна подивитися всю зараз, кар'єру. На сьогоднішній день він підприймив пивом Портного, там пішли такі рішення, що не дай Боже. Що, перемкнуло його в 19-му році? Ні, ну, це ж абсурд. Людина була суддею районного суду в Донецьку. Ця людина взагалі не може бути доброчесною, якщо вона відпрацювала в Донецьку. Зараз говоримо Стерненко, ну давайте так, зараз викинули. А хто виносить цей вирок? Вчорашнього, ми говоримо зараз не про суддю. Я розумію, що це зараз на прапорах. Суддя, ми зараз але говоримо, ми говоримо про Стерненка і вплив на рейтинги. Вчорашньої справи. Так от. Вчорашніх подій навіть. Ми говоримо не про Стерненка, без... ми говоримо про резонанс акції протесту по всій Україні. Вони якось можуть, може навіть тимчасово, але вони якось вплинуть на рейтинг. Знаєте, от мені дуже важливо вивести цю дискусію про ці от мітинги з якихось типових оцих політичних протестень, які дуже вже набридли. Коли люди протестують, це завжди дуже добре для живої демократії. Я не погоджуюсь з тими, хто каже, що ці мітинги вони там не були мирним протестом або що вони там чимось загрожують. Ну, пішли люди протестувати. Це нормально. Люди там на Банкову виходять майже кожного дня. Ці люди вони мали право це зробити, вони це зробили. Їх було там кілька тисяч, за моїми підрахунками, було. Це абсолютно нормально, це підтверджує те, що в нас жива нормальна демократія. Люди мають право на протест, і вони в Україні його можуть реалізувати. Вони його реалізували. Вони не отримали там якогось там тиску від поліції. Ви підказуєте Зеленському, про що йому говорити? Ні, так а при чому? Зеленський, може, нас зараз і не дивиться. Скаже, що ось у нас демократія. Маємо так, це право ж правда. Вийти, ну, це ж правда, слухайте, це правда. Якщо там, скажімо, ще вийдуть наступні дні або наступні тижні, це також буде правда. Мені от в цій ситуації дуже не подобається ця партизація, яка відбувається. У нас будь-яка тема, там суспільство, що сталося, всі одразу хоп, прапори свої партійні дістали, йдуть там на мітинг, примазуються до тих активістів або якихось других прапорів, і потім там щось робить. Не було політичних прапорів. Там ця ваша, от такі люди, як ви, які там не вилізають з телеканалу «Прямий», вони всі були там, включалися на телеканал «Прямий». Ой, як же ж вам не пощастило, що закрив, тому, ви вже вчора так хотіли. У нас трансляція так вже була Арестович казав, що закриєте, і не повезло вам. Не дійшли ручки. А що не повезло, я не розумію. От як вам хотілося закрити, щоб не було ще одного голосу опозиції? Якого голоса? Ніхто не хотів це закрити. Та тому що, слухайте, а чому Порошенко не міг руками сказати, що це його канал насправді? Ми зараз говоримо не про телеканал. Тому що у нас це не дуже багато його часу. Канал. А що, у Макеєнка було гроші отримувати прямий, мені цікаво. Було грошей завжди достатньо багато. У Макеєнка звідки? У Макеєнка. У регіонала? Один з найпотужніших. Де він взяв ці гроші, потужніший? Це ви в нього спитаєте. Зараз буду казати як брейк, тому що у нас залишилося всього кілька секунд для того, аби я вам сказав, що ми зараз говоримо не про закриття телеканалу «Прямий», ми зараз говоримо. Ні, ну, мій опонент хоче говорити тільки про Порошенка, а я хочу говорити. Про тільки про Зеленського, бінго. Перепрошую, сьогодні тепер говорю я, пане України. Тарасе, пане Дмитре, дякую, що ви він сьогодні прийшли. За все. Вчора була у нас був спецефір на телеканалі «UA Перший», в цій студії нормальний ми вели ефір, спеціальний речі, ефір. З того, що відбувалося вчора під Офісом Президента, була пряма трансляція, глядачі дивилися. І дякую за вашу оцінку нашої роботи. Дякую вам, панове, що знайшли час ввечері прийти до нас. Глядачам кажу, не перемикайте, у нас ще лишилася цікавинка, яка, ну, як вишенька на торті. Спільної студії від теми рейтингів влади спускаємося на грішну землю. На Рівненщині вчителька здерлася на уроці на парту. Зробила вона це зумисно, аби яскравіше, емоційніше викласти матеріал, якому навчала дітей. Давайте подивимось, як це було. Піца, дога, гара, ріще, чес, железний капол. Стоган бігуче лопринує перлє, губи. А зараз поясню, так що це значить. Мені. А наші виглазили. Ти що, я вже сказала, що була революція, це ж революція.
Директор ліцею, де працює ця вчителька, розповів Суспільному деталі того, що сталося. Каже, на стіл педагог встала під час уроку зарубіжної літератури, а темою була вірші Володимира Маяковського. Ну і, як вона казала, що революція ж була, а це сцена. Дякую вам, що були сьогодні з нами. Побачимося завтра о 18:20, а в день з 12:00 зустрічайте Дарку Гірну, Анатолія Єрему. Гарного вечора.